Креативний подкаст. Наприклад, приїжджають і рятувальники, і швидкі. Але разом з тим, медик є і серед рятувальників. Хто він? Що він виконує? Які медик, завдання? Медик-рятувальник – це ДСНС. Медик, який працює в структурі ДСНС та виїжджає на виклики і працює безпосередньо в надзвичайній ситуації туди, куди інші медики цивільні не мають доступу із-за того, що, можливо, є прямий ризик із смертю. А ми є допуска в нас, ми працюємо на рівні з рятувальниками і працюємо вже в самому епіцентрі надзвичайної ситуації. Це дозволяє нам швидше виявити, надати медичну допомогу і не гаяти час на евакуацію потерпілого в безпечну зону. Угу. Тобто ви разом з іншими, якщо це пожежа, наприклад, то ви разом з іншими так само пробираєтеся на пожежу і вже там надаєте безпосередню допомогу тим, хто в епіцентрі знаходиться. Так, так. Не втрачати час цей дорогоцінний, щоб його доправити. Слухайте, це ж насправді складно в тому плані, що це в цілому якби дуже стресова ситуація і для самих рятувальників. Тобто, окрім того, що треба за собою стежити, щоб самому не отримати ні травм, ні там отруєнь димом, продуктами горіння, ще й треба людей рятувати. Так. Ох, складна історія. Добре. Ти щось хотів запитати? Ні, я хотів доповнити, що з таких складних історій, звісно, що складається наше життя. А чи бувають нескладні історії? Давайте поговоримо, які... Більш прості історії, як вони виглядають? Більш проста історія, буває там, наприклад, просто у працівників, там у когось піднялась температура, там у когось піднявся тиск, хтось захворів, такі легенькі справи у нас теж є. Теж таким займаємося. А, тобто ви ще й для того там потрібен? Так. Ще в частинах. І всіх рятуєте чи когось кидаєте на призволяще? Ні. Кажеш, сам виберешся? Ні, ми всіх рятуємо. То ви гарні люди. Гарні люди в ранковому ефірі на Радіо Київ 98 FM. Завжди приємно. А як же по-іншому? Добре. Тоді про вашу роботу розкажіть. Я розумію, що зараз в рамках в рамках бойових дій, в рамках різноманітних ситуацій в різних містах, в різних регіонах, я так розумію, що не тільки в Києві зосереджена ваша робота. Де бували, можливо, якісь такі, випадки чи ситуації, які вас найбільше вразили, розкажіть. Наприклад, евакуація була з міста Ірпінь. Вразила, воно важко, що переносилось, тому що ти бачив на живому тих людей, які тільки що втратили дім, вони ще пахнуть оцею гарю. І ти розумієш, що цій людині вже нема куди дітися, немає дому, і там діти, маленькі діти, по декілька дітей до 3 років, немовлята. І вони просто лишаються без криші над головою. І ми їх в евакуаційний центр привозили, але ж вони вже просто розуміють, що в них немає вже. Над тим, що вони працювали, будували будинки, все, що вони за своє життя заробили, все пропало. І треба починати знову. До речі, от у вас, як в медика, якісь мають ж бути навички психолога? Тому що якось треба ж... Я просто розумію, що людина в надзвичайній ситуації, будь-то війна, будь-то пожежа, будь-то, якийсь обвал чи вибух, вона, опанувати себе не кожен може. І вам, як медику, треба ж людину, щоб надати їй допомогу, треба ж заспокоїти спочатку? Так. У нас є і психологи, які над цим працюють, але так як буває, багато людей не справляються, не вистачає, ми також допомагаємо. Я маю на увазі, а якщо говорити саме безпосередньо про надзвичайну ситуацію, коли в епіцентрі все відбувається, чи там вже починають діяти якісь спеціальні препарати, щоб люди не заспокоїлися? Буває і таке, буває, якщо не виходить морально словами заспокоїти, і видно, що людина, даємо заспокійливі якісь. Міряємо той же самий тиск, піднімається в людей, буває тиски та все, надаємо гіпотензивні. По ситуації дивимося. Угу. Слухайте, насправді, я просто розумію, що і рятувальники, і медики-рятувальники бачать те, що не бачать інші люди, мається на увазі, рятувальники бачать знищене житло, наприклад, і згоріле. Медики-рятувальники бачать людей травмованих. І
по-різному травмованих. І почасти це якраз от це те зображення, яке завжди маркують в будь-яких там соцмережах чи всюди, знаєте, що це не для чутливих людей. Тобто я маю на увазі, що це може дійсно бути виглядати страшно. Це може... які ви емоції відчуваєте? Так, як себе опанувати як самому? Ну, ви розумієте, що спочатку, як ти працюєш, тебе відключаються всі інші думки, ти працюєш над тим, щоб врятувати життя людину, і ти вже думаєш потім, вже як все закінчилося, ну, ви вже приїхали в час, да, вже так. Потім ти вже починаєш думати, а там ти на автоматі робиш, надаєш свою допомогу, робиш свою справу. Я би так не зміг. А ви можете. Це добре, насправді. Ну, тобто, я розумію, що це, ну, значить, тоді це вже така підготовка мається на увазі, що, ну, просто вмикаються якісь професійні штуки, і ти вже відкидаєш всі інші, ти просто працюєш, ну, над тим, щоб людину врятувати. Ну, значить, тоді це якась особлива підготовка. Скажіть, ну, як можна надати собі допомогу при ушкодженнях від ракетних обстрілів? Ну, от поки немає, поки рятувальники ще не приїхали, та, наприклад, відбулися ракетні обстріли. Людина потрапила в епіцентр. Ну, на жаль, от так буває. Ну, не всі мають куди піти, не всі мають бомбосховища поруч з будинком або в самому будинку. Та, далеко не всі, до речі. Та, і от, власне, так уже стається, ти потрапляєш. Там валиться твоя квартира, вибухова хвиля, і ти, от, власне, ти живий, ти відчуваєш, але тебе там привалено, завалено. Що робити? Ну, першим ділом, як це звучить, потрібно заспокоїтися, оцінити свій стан, що де пошкоджено, де яка є травма. Це треба, оце ж кажу, що треба зосередитися і подивитися, що де яка є травма. Звичайно, що не у кожної людини, ну, мало той, в кого є, кровоспинні засоби, турнікети, такого практично немає ні в кого зараз вдома. І в стресовій ситуації ти його не знайдеш. Потрібно в стресовій ситуації виявити, чи є десь кровотеча. Якщо ви замітили, що десь є кровотеча, просто першим ділом хоча б зробіть тиск на рану. Це, тобто придавити рану, де б вона не була, і тиснути з усієї сили. Як опанувати біль? Ну, тобто, якщо є кровотеча, значить є рана. Якщо є рана, значить вона болить. І якщо ми тиснемо на цю рану, вона болить ще сильніше. І багато хто, ну, хтось може опанувати біль. Наприклад, в мене дружина, вона взагалі, мені здається, що вона ну, от, просто не відчуває болі. Просто, от, серйозно, вона в неї настільки високий поріг больовий, що я, ну, я не знаю, як можна так жити. А я реально сіпаюсь там від найменшої подряпини. Як в голові опанувати біль? То вже, да, треба концентрація. Це саме основне, хоча в стресовій ситуації це не кожен зможе це зробити, але це дуже важливо, і тому що розгублена людина, вона собі не надасть допомоги. Треба налаштовувати себе. Якщо я зараз цього не зроблю, якщо я зараз не потерплю, то це може завершитися летально. Я повинен це зробити, я повинен дати собі такий поштовх, щоб я повинен жити, і щоб я жив, я повинен це зробити, я повинен перетерпіти. І мене ось скоро знайдуть рятувальники, мені нададуть допомогу, ось зараз скоро вони будуть, і все буде добре. О, оце реально, ну, звучить вже як, ну, знаєте, як порада, як певна, ну, навіть не мантра, а, знаєте, аутотренінг для тих, хто дійсно опиниться в такій ситуації. Окей, далі тепер по алгоритму повертаємось. Виявили кровотечу, намагаємося її якось припинити так. І натиснути на рану. Якщо є якась тканина, матерія, то бажано робити це. Так, зробити її плотненько так скласти, і теж на рану, і також тримати рукою. Звичайно, сили багато не вистачить, потрібно шукати підручний якийсь засіб, щоб його можна було туго перев'язати. То... Це якийсь шнурок, це, ну, пояс, ні, будь-що? Ні. Саму рану теж та сама тканина, просто туго відмотати. Якщо там якісь є масові кровотечі, там, наприклад, ну, буває таке, і кінцівки втрачаються, ні в якому разі шнурком не можна перев'язувати. Чому? Ну, тому що дається тиск пошкодження м'язової тканини, і там, де пошкодження м'язової тканини відбувається, некроз, і це пришвидшує. І плюс до всього адекватного кровозупинення воно не дасть, воно може піти як венозний турнікет, що посилить кровотечу і пришвидшить. Треба в будь-якому випадку тканина, щоб була груба. Ну, тканину можна теж взяти тканину валіком,
скрутити і перетиснути з усієї сили. Це дуже боляче, воно повинно дуже боліти цей перетис, тому що воно тоді як не боляче, заболіло, попустив, воно неефективно. І то ж саме може виникнути венозний турнікет. Добре, з цим, наприклад, впорались. Ну, тобто людина якось зупинила собі, умовно зупинила кровотечу, і то, це ж можуть підтвердити лише професіонали. Бо я, знаєте, от побачив сьогодні зранку такий страшний допис в когось з бойових медиків. І от там було написано, він просто, ну, це такий вирваний з контексту, тобто я не встиг прочитати весь текст, але там така була фраза про те, що от я бачу, що привезли бійця, в нього на трьох кінцівках турнікети, але я бачу, що доведеться ці кінцівки ампутувати. Тобто турнікети накладені неправильно. Я маю на увазі, що, ну, тут дивіться, ну, я не роблю аналогію з бойовими пораненнями, звичайно ж. Я до того, що, окей, якось так людина з цим впоралась, але не факт, що зробила це правильно, і не факт, що вона повністю зупинила кровотечу. Скільки є реально в неї часу до того, аби вона не втратила свідомість і не почала критично втрачати кров? Ви знаєте, тут таке питання не буде однозначного, тому що є різні ступені кровотечі. Тобто, є нижні кінцівки, і, ну, це реально, це хвилини. І це за ці хвилини треба опанувати себе, треба знайти, чим його зробити, цей умовний турнікет. Це... А, окей, ну це якщо нема турнікету, це хвилини. Якщо він навіть накладений, навіть неправильно, але хоч трошки він там щось зупинив. Наскільки це продовжує шанси дочекатися порятунку? Ну, також, в якій кількості втрачається крововтрата, це все залежить. Якщо вона там реально легенько підтікає, там чуть-чуть, не сильно, ну, це, да, це довший час. Якщо він накладений, плюс там ще, можливо, якісь штани, вони вже були заляпані кров'ю, плюс ти не замітив, що там іде кров, вона може зовсім не зупинитися, ну, це хвилину. Угу. Які ознаки, що, от, що, ну, як людина може зрозуміти, що вона вже критично втрачає кров і треба щось з цим точно першим робити. Дідом, да, це... що відчувається, не знаю, крутиться голова? Ну, можна і так сказати. Першим ділом прискорюється дихання, прискорюється пульс. Ну, людина, напевно, себе не відчує, кидає в холодний піт людину. Також починається спутана реальність трошки бути. І просто потім людина в деякий час може нічого не відчувати, просто... Дякуємо. Дякуємо за разом те, що... з тим, ми ще хочемо і привітати вас сьогодні, адже сьогодні у нас день медичного працівника, і от оскільки у нас сьогодні гість, бачите, унікальний, не просто рятувальник, а ще й медик-рятувальник, тож, Микола, ми вітаємо вас, в вашій особі, усіх ваших колег, і звичайних медиків, і медиків бойових, і медиків, які служать в ДСНС. Ну, насправді, от я вважаю, що зараз в нашій країні є три категорії героїв. Це, звичайно, рятувальники, воїни і медики. І ми дякуємо вам за Микола те, що рятують наше життя. Микола Плотницький, фельдшер рятувально-гірничо-рятувального відділення групи гірничо-рятувальних робіт, частина спеціальних рятувальних робіт. Як у вас довго посада, звичайно, коротше кажучи, ви рятувальник, медик, крапка. Дякуємо за те, що були в нашому ефірі. Приходьте ще, будемо обов'язково чекати. Рятівний подкаст.